Чоловік до смерті побив односельця, що незаконно продавали співмешканці, та коли завершиться ремонт вулиці Орлика. Відповіді на ці та інші запитання почуєте за мить, адже в ефірі новини від команди телеканалу «Правда тут Львів». У студії для вас працюю я, Анастасія Литвин. І далі ми, з-поміж іншого, розповімо про таке. Знову невтішна статистика. Відтак посилення карантину, запровадження жовтої карантинної зони. Львівщина готується до нової ковід-хвилі. Замінував власний будинок. Львів'янин на підпитку в досвіда заявив про нібито закладену бомбу у багатоповерхівці. Комфортні умови для нацгвардійців. В Дрогобичі після капітального ремонту відкрили оновлену казарму для військовослужбовців-строковиків. Жорстока розправа на Львівщині. В Самбірському районі 33-річний місцевий до смерті побив свого односельця. 48-річного чоловіка вже мертвим виявила його сусідка на подвір'ї біля будинку і звернулась до поліції. Правоохоронці на місці події виявили на тілі загиблого чисельні тілесні ушкодження, зокрема переломи ребер та грудини. Як в подальшому встановили медики, ці травми і спричинили смерть чоловіка. Як стало відомо, ввечері між чоловіками виник конфлікт, під час якого молодший до смерті побив старшого. Зловмисника затримали, і зараз вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в умисному вбивстві. Санкція статті передбачає покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває, невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід. Знову невтішна статистика. Відтак посилення карантину, запровадження жовтої карантинної зони. І хоча вакцинація начебто тримається на рівні, однак кількість інфікованих зростає. Що чекає на Львівщину вже найближчими днями, дивіться в наступному сюжеті. Понад 5 тисяч вакцинованих, водночас 518 нових хворих. Така собі парадоксальна статистика на Львівщині лише за попередню добу. Тож і не дивно, Держкомісія з питань ТБНС вирішила, з 23 вересня уся країна у жовтій карантинній зоні. Відсоток активної госпіталізації зростає і залишається недостатньо високий рівень на рівні. Якщо визначення постанови Кабінету міністрів, він має не перевищити 50% для того, щоб область знаходилася в межах зеленої зони, то ми далеко подолали позначку 75, а буває дні, що ми долаємо позначку 80. При цьому завантаженість ліжок у ковідних лікарнях на сьогодні становить практично 40%. Лише за попередню добу ушпиталили 152 хворих. Медики наголошують, левова частка пацієнтів, які перебувають у стаціонарах області, не є вакцинованими. На сьогодні в лікарні знаходиться на лікуванні 80 хворих. 100% хворі не щеплені, ні один не щеплений з тих 80. Про те, чи хворіють люди щеплені. Хворіють, але з безсимптомним і легким перебігом, які в даний час знаходяться на амбулаторному лікуванні. Керівник медзакладу каже, 95% персоналу вакциновані. Тим самим запевняють інших, що альтернативи щепленню немає. Міський голова Львова каже, окрім вакцинації, надзвичайно важливо бути пильними та дотримуватись правил карантину. Маска має бути обов'язкова, якщо ви знаходитесь в публічному місті чи заходите в громадський транспорт. Це однозначно. Будь-які масові великі зустрічі треба касувати, тому що це загроза життю. Ну і, звичайно, вакцинація. Вакцинація сьогодні йде достатньо активно. І мені приємно, що от у багатьох медичних установах вже дійшли до 70% провакцинованих медичних працівників. Наразі намагаються досягти таких результатів і в галузі освіти, додає міський очільник. Та сподівається, що хоча б до кінця вересня усі школярі залишаться за партами. Чого не готовий наразі сказати про жовтень. Вакцинація не може відбутися одномоментно для всіх. Це є процес дозрівання. Тому треба це враховувати. І я розумію, що деколи уряд приймає рішення, щоб спонукати. Але школи сьогодні працюють, діти ходять на навчання, я думаю, що так і буде в подальшому. Натомість головний лікар області наголошує, навчальні заклади, де не буде дотримано вимог, працювати у разі ще більшого посилення карантину не зможуть. Заклади освіти, які вакциновано понад 80% працівників, мають право працювати в межах жовтої зони. Це навіть достатньо мати 80% однієї вакцини, так званий жовтий сертифікат, а навіть за умови переходу в червону зону, при відповідності повному курсі вакцинації, такі заклади освіти мають право працювати.
А таких шкіл на Львівщині усього 15%. Відтак, більшість навчальних закладів йдуть на вимушені канікули. Університети ж переходять на змішану форму навчання. Тим часом львів'янам, як і решті українцям, слід готуватися до нових старих правил. Тепер жовта карантинна зона – це масові заходи лише, якщо на одну людину є щонайменше 4 квадратні метри площі. Не більше 4 людей за столиком у ресторані, та і це за умови, що відстань між столами мінімум 1,5 метри. Обов'язкове носіння масок у приміщеннях та дистанцією 1,5 метри. На роботу спортивних залів та кінотеатрів також чекають обмеження. Давид Берішвілі, Марічка Драбич, Мирослав Пархомик, «Правда тут, Львів». Разом і жили, наркотики продавали. Співмешканців на Львівщині підозрюють у збуті канабісу 36-річного жителя одного із сіл та його 35-річну співмешканку. На розповсюдженні наркотичних речовин викрили оперативника кримінальної поліції. Під час санкціонованих обшуків, проведених за місцем проживання наркозбувачів, правоохоронці виявили та вилучили речовину рослинного походження, схожу на канабіс, грошові кошти, отримані від протиправної діяльності, та інші речові докази. Все вилучене скерували на експертне дослідження, а чоловіка та жінку затримали, і невдовзі суд обере їм запобіжні заходи. Слідчі повідомили співмешканцям про підозру, їм загрожує позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Львів'янин на підпитку заявив про замінування власного будинку. Анонімне повідомлення про те, що в одному з багатоквартирних будинків на вулиці Зеленій закладена бомба, він здійснив о 5:30 ранку. На місці події працювали спеціалісти вибухотехніки, кінологи, патрульні, слідчо-оперативна група та співробітники інших служб поліції Львівщини. Під час обстеження будинку та прилеглої території вибухонебезпечних предметів правоохоронці не виявили. Проведеними оперативно-розшуковими заходами правоохоронці встановили, що про замінування повідомив 36-річний мешканець цього ж будинку. Чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За скоєне йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 6 років. Досудове розслідування триває, встановлюються усі обставини події. Не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. У Новому Виткові перекинувся автомобіль. Внаслідок цього важкі травми отримав 51-річний водій легковика. Фахівці пожежно-рятувального відділення за допомогою гідравлічних інструментів деблокували кермувальника з транспортного засобу. Після огляду потерпілого медиками чоловіка ушпиталили. Причини та обставини дорожньо-транспортної події з'ясовують правоохоронці. Комфортні умови для нацгвардійців. В Дрогобичі після капітального ремонту відкрили оновлену казарму для військовослужбовців-строковиків. Події приурочили до 930-ї річниці від дня народження міста. В яких умовах тепер перебуватимуть солдати, бачили наші журналісти. Сучасний ремонт та нові меблі. У Дрогобичі відкрили відремонтовану казарму військової частини 3002, в якій дислокується патрульна рота 2-ї Галицької бригади Нацгвардії України. У оновленому помешканні житимуть понад півсотні строковиків. Серед них стрілець Ференс Бакош. Хлопець родом із Закарпаття. Служить в Нацгвардії вже майже рік. Каже, ледве впізнав оновлену казарму. Вона змінилась на краще. Отеплення краще намного. Краще отеплення. Освітлення – це теж немаловажний аспект, це ж хороший. Табуретки нові, дуже такі качественні, бо старі розвалювалися просто. Взагалі так все красиво. Задоволений свіжим ремонтом і харківчанин Євгеній Гнідаш. Хлопцеві особливо сподобався новий санвузол. В старій казармі все було трохи занепаді, це м'яко кажучи. Але в цієї це просто бомбічне, можна так сказати. Все світло, все гарне, чисте, все добре пахне. Тут приємно знаходитися. Оновлену казарму відкрили після капітальної реконструкції. Її вартість – 1,5 мільйона гривень. Раніше казарма виглядала ось так. В 91-му році тут була Національна гвардія, тут вона базувалася. Пізніше вона розформувалася і це практично стало пусткою. Тут були тільки декілька солдатів, які підтримували це, щоб воно зовсім не розвалилося і не знищилося. Такий подарунок для синіх беретів приурочили до 930-ї річниці з дня заснування Дрогобича. Рота приступила до патрулювання в червні цього року. Відтоді кількість випадків дрібної злочинності в місті знизилась у 10 разів. Адже нацгвардійці здійснюють постійний моніторинг охорони громадського порядку. Відтак військове містечко планують розширити. В планах є розширення і вже в цьому році, не тільки чекаючи 22-го року, вже і в цьому році
надіслано, і командир бригади вже доповідав своє бачення, щоб тут було і гуртожитки, і склади для зберігання військового майна, спеціальних засобів. Наразі на території військового містечка є ще 4 зруйновані казарми, які планують відновити. Загалом на покращення матеріально-технічного забезпечення цієї частини виділено близько 5 мільйонів гривень. Юлія Малеєва, Максим Ощіпко, «Правда тут, Львів». Брендовий одяг під прикриттям. В аеропорту Львів працівники митниці вилучили вбрання вартістю понад 400 тисяч гривень. Двоє іноземців для проходження митного контролю обрали смугу «Зелений коридор», чим заявили про відсутність товару, обов'язкового для оподаткування. Однак під час огляду багажу працівники митниці виявили речі, які підлягають декларуванню. Зокрема, громадянин Вірменії перевозив светри відомих світових марок, а громадянку Узбекистану – дороговартісні сумки. Загалом 23 ці товару, вартість яких, згідно з товарними чеками, складає майже 435 тисяч гривень. На порушників склали протоколи, крам тимчасово вилучили. Невдовзі справу скерують до суду. Ремонтуватимуть до кінця року. Вулиці Пилипа Орлика у Львові планують здати в експлуатацію в грудні. Про це повідомив директор ЛКП Львів «Автодор» Микола Власюк. За його словами, найбільш проблемна ділянка стик з вулицею Мазепи. Там роботи заплановані на наступний рік. Проте зараз проєкт взялися коригувати. Для того, щоб можна було одночасно стик зробити, щоб два рази не прикривати вулицю і не робити людям незручності. Тому максимально зараз зробимо документи всі необхідні для початку робіт і оголошення тендерних процедур, по-моєму, в цьому році по Мазепи. І, відповідно, стик Орлика і Мазепи проведемо в один етап, мінімізуючи незручності для мешканців. Нагадаю, реконструкція вулиці Пилипа Орлика стартувала влітку минулого року. Проект передбачає розширення проїзної частини з влаштуванням нового асфальтобетонного покриття з однією смугою для руху в кожному напрямку, влаштування тротуарів та велосипедної інфраструктури, облаштування паркомісць для автомобілів вздовж вулиці, зупинки громадського транспорту, влаштування сміттєвого майданчика та влаштування підпірної стінки поблизу лікарні. Після ремонту вулиця також стане доступною для маломобільних груп населення. Загальна вартість реконструкції – майже 75 мільйонів гривень. До фінансування парків, згідно з рішенням, на минулому сесійному засіданні бюджет розвитку перерозподілили. Стосується це і зелених зон, повідомляє львівська мерія. Відтак, 4 міські парки отримують додаткові кошти на ремонт. Рекордсменом з дофінансування став Личаківський парк. Додаткові 25 мільйонів гривень підуть на облаштування тутешніх доріжок і 2 майданчиків. Саме Мерстинівський парк – плюс 3 мільйони з бюджету. Тут уже на повну потужність відновлюють роботи з облаштування зони для вигулу собак і прокладання доріжок. Парк Виговського теж додали 3 мільйони. Значна частина коштів піде на проведення до ладу газонів. Для оновлення вигляду з Книлівського парку скерували 1 мільйон. Планується, що цих коштів вистачить, аби повністю доробити дитячий майданчик і мережу доріжок. Заблукали в лісі. Рятувальники на Львівщині знайшли 2 жінок, які втратили орієнтир під час збирання грибів в селі Верхні Гаї Дрогобицького району. За допомогою мобільного зв'язку заблукалими підтримувався зв'язок завдяки підказкам рятувальників. 81-річні та 75-річні жінкам вдалося вийти з лісового масиву, де на них чекали надзвичайники. Вони не потребували медичної допомоги, шукали грибниць 7 рятувальників. До пошуку долучився навіть 4-лапий колега рятувальників, а також одна одиниця спецтехніки. Вражаюча автентичність родом із давнини. Невеличкий храм, стіни якого бачили чимало, та ікони, дивлячись на які, перехоплює дух. Щоправда, мало хто знає про цю перлину, яка розташовувалась у селі Вовків, зовсім неподалік Львова. Господи, силою Твоєю возвеселиться цар, і спасення Твоїм возрадується, возрадується. Дерев'яні купол та стіни, автентичні ікони та особлива атмосфера всередині. Потрапляючи лише на подвір'я церкви введення в храм Діви Марії, ти немов повертаєшся на кілька сотень років тому. Тут у селі Вовків, зовсім неподалік Львова, і розташувалася ця перлина давньої дерев'яної архітектури. Дивлячись на ці простий зруб, прості елементи, навпаки, надихаєшся тому, що або знаходиш у них вияв віри, вияв чесноти. Особливо навіть фасад для сьогодення може так вражати простотою, але коли врахувати, що люди того часу не мали справді найнеобхіднішого. І тим не менше вони спромоглися на те, щоб зібрати той храм.
Історія храму справді сягає глибокої давнини, каже священнослужитель. Навіть дата будівництва може бути неточною, а отже, значно давнішою. Були періоди відбудови святині силами тутешніх мешканців, а був час, коли церква майже 40 років стояла порожньою. Насамперед була проблема із дахом, із бляшаним покриттям, оскільки воно було поновлене у 90-му році, було замінено автентичне гонтя на бляху і так само нефахово зроблено. Пошук вирішення був непростий. Через неправильне покриття купол даху почав протікати. Зараз цього непомітно, адже парафіянам разом із настоятелем вдалося повернути та зберегти автентичність святині. Тепер ж храм увійшов до маршруту дерев'яних архітектурних пам'яток. Приклад Вовкова – це приклад, коли церква знаходиться дуже неподалік від Львова і є прекрасною можливістю влаштувати собі таку поїздку на вихідні, але про неї мало хто знає. Друга особливість цього храму – що він відреставрований силами релігійної громади, ентузіазмом отця. Тож, 300-літній храм зовні виглядає автентично привабливо, однак зупинятися тут не збираються. Парох храму каже, в амбітних мріях повернути автентичний вигляд і внутрішній частині. Є 4 автентичні постаті у святилищі і різьба на престолі, царські врата, отже, все є автентичне, однак дуже, скажімо так, домальоване і заліплене властиво тою позолотною тою фольгою, яка спотворила автентичну кольористику і вигляд. Богослужіння тут тривають уже давно, а храм очікує на туристів, спраглих до нового та водночас старовинного. Марічка Драбич, Мирослав Пархомик, «Правда тут, Львів». «Моя мотокраїна» – проєкт, в якому досліджують унікальні мотомаршрути разом з відомими музикантами-байкерами. Його організатори планують створити 5 серій про різні регіони України. Більше дивіться далі в сюжеті. У зазначений для інтерв'ю час починається дощ. І до нас під'їжджає Мишко Адамчак. Він же відзняв 3 серії свого відеопроєкту «Моя мотокраїна». І за час своїх мандрів перестав боятись змін погоди. Ми підготовлені до різних маршрутів, до різних погодних умов, як от сьогодні, наприклад. Ми не намагаємось показати такі ідеальні сонячні погодні умови, де всі там гарно їдуть байкери, сонечко світить, ми кайфуємо. Ми показуємо реальні умови, в які може потрапити будь-хто, хто пробує подорожувати там, чи хто задався метою подорожувати на мотоциклі. Це свобода, це можливість заїхати туди, де ти машиною не заїдеш, а пішки доведеться значно довше йти. Це легкість, це цей дух, це романтика, це можливість не стояти у заторах, там не безкінечні години. Минулого літа Михайло багато подорожував на байку Україною. Стикнувся з тим, що ніде немає мотомаршрутів для таких подорожей. Вже потім взимку так прийшла ідея зробити такі саме мотомаршрути по Україні і залучити до цього відомих зіркових байкерів. У мене серед друзів таких дуже багато. Ми вже відзняли 3 серії. Це була Чернігівщина і Сіверщина з Іваном Леньо з гурту «Козак Систем». Ми проїхали дуже цікавий маршрут. Це Новгород Сіверський, це Глухів, Батурин, Сосниця, Седнів, тобто, власне, Чернігів. У Глухові на Михайла та Івана чекала тепла зустріч від місцевого байк-клубу. Коли ми вже під'їжджали до Глухова, з нами вже на зв'язку постійно були місцеві байкери, і президент місцевого байкерського клубу виїхав нам на зустріч, хоча був такий самий дощ, як зараз, навіть ще більш проливний, але вони виїхали нам на зустріч, завели нас урочисто в місто. Це дуже так знаково і показово, і це саме показує таке мотобратерство. Такі зустрічі вони надихають, і вони якраз підтверджують те, що байкери – це така особлива субкультура, дружня і братерська. Проект «Моя мотокраїна» відомі українці рекомендують, реалізовують за підтримки Українського культурного фонду. Михайло вже відзняв 3 серії із 5 запланованих. Ми вже проїхалися замками Західної України з Геною Попенко,
якраз це захопили і Львів, і багато замків Львівщини, Тернопільщини, Рівненщини. Ось і найсвіжіший маршрут, який ми проїхали, це Закарпаттям. Це теж замки, це озера, це солені купальні у берегово. Ну, дуже цікаво. І, власне, це Закарпаттям ми їхали разом із Сергієм Танченцем з групи «Без обмежень». Це його рідні місця, оскільки він народився і виріс у Мукачевому. За час подорожей Україною, крім безлічі переваг, помічає один яскравий недолік у мотомандрах. Побувавши і поїздивши трошки за кордоном в різних країнах, ну, я бачу, як там, якщо ти тільки під'їжджаєш до якоїсь машини, і водій тебе побачив в дзеркало, він зразу навіть поворотом покаже, що можеш обганяти. В Україні ще я не помічаю ще аж такої явної культури. Є люди, які уважні, є водії. Це здебільшого мені здається, що це байкери, які часом їздять на машинах. Михайлові залишилось відзняти ще дві серії проекту. Це буде маршрут Київщиною з Олегом Скрипкою та мандрівка Полтавщиною з Олегом Фаготом Михайлютою. Алла Васьковська, Мирослав Пархомик. Правда тут Львів. Таким бачили це і наші журналісти. Я ж вам дякую за довіру, за те, що не шукаєте правди на інших телеканалах. А ще більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті pravdatutnews.com.